Доброго вечора! Вітаємо всіх вас на черговому випуску програми «Форум ТВ». Як і кожного разу, в цій програмі ми старалися показати різні теми із України, із Канади, щоб кожен з вас міг знайти щось цікавого для себе. Вітаємо вас з Західної України, з міста Львова. Програма «Форум ТВ» недавно розмовляла з делегатами 10-го ювілейного світового конгресу українців, що недавно відбувся тут у Львові. Ми ставили однакові питання усім делегатам. Яку позитивну роль повинна відігравати українська діаспора, беручи під увагу сучасну політичну ситуацію в Україні? Ось послухайте різні думки на цю тему. Завдання кожного українця, який себе внутрішньо відчуває українцем і бажає для цієї держави максимального розвою і для цієї нації, де б він не перебував, на якій частинці цієї планети. Оце завдання – бути собою, творити себе українцем, творити ці українські кола і ці кола максимально поширювати. І честь і хвала тим українцям, які багато років, перебуваючи за кордоном, живучи за кордоном, не забувають про свою матір, віддають свій час, віддають своє життя і віддають внутрішньо організовані сили для того, щоб побудувати такий внутрішній лад на цій землі Богом даній українцям, щоб українцеві було в ній комфортно жити. Позитив можна знайти в всьому. Ви знаєте, в першу чергу це і виховання патріотичного, молодого, я би сказала, здорового суспільства, молодого покоління. І це можна зробити своїм прикладом. Ми знаємо, нині дуже багато наших українських молодих дітей, які народилися в діаспорі, але які бережуть свою культуру, які бережуть свій танець, пісню, які своїм прикладом показують, як треба любити Україну, як треба за неї боротися, як треба її берегти. Вона є практично Україна для наших дітей в діаспорі, є другою країною, другою їхньою мамою. Надзвичайно важливу роль може зіграти українська діаспора, і вона відіграє в розбудові української держави. В першу чергу, це є можливість говорити правду про ті події, які відбуваються в Україні, і доносити цю правду не тільки до української громади, але й до світового співтовариства. Це є можливість лобувати інтереси України в розвинутих європейських і світових державах, оскільки українці на Заході досягли багато успіхів, і вони мають певний вплив на політичних діячів, державних діячів тих країн, де вони проживають. Є дуже важливо співпраця з нашими українськими заробітчанами, які, працюючи не в Україні, вони фактично вже стають представниками середнього класу. В Україні такий середній клас є знищений і зруйнований. І коли ці люди будуть повертатися назад в Україну, вони стануть певним взірцем розбудови середнього класу завтра в українській державі. Я вже зараз не говорю про збереження культури, певні мовні традиції, певні можливості навчання українців за кордоном і відповідного обміну, спортивні моменти. Тобто є дуже багато того, чого нас повинно не те, що об'єднувати, а нас повинно зорганізовувати до подальшого розвою української держави. Ситуацію, яка складається на Україні, то ми бачимо, з моєї точки зору, що діаспора, взагалі все закордонне українство, воно може зробити дуже великий вплив. І в певних моментах воно мало це зробити. І частіше всього закордонне українство або нічого не зробило, або зробило дуже мало для розвитку України, для розвитку нашої єдиної батьківщини, єдиного клаптика землі, який важливий для кожного з нас. Українська діаспора, українці за кордоном України, вони можуть зробити дуже великий вплив не тільки на теренах тої держави, на якій вони знаходяться на даний момент. Вони можуть зробити великий вплив і на саму Україну, тому що вони є представниками цієї нації, яка є утворюваною на цій території. Ми, закордонні українці, можемо і маємо впливати. Як ми це можемо зробити? Ми можемо робити це кількома напрямками. Це ми бачили, коли деякі події політичні, коли люди виходять до посольств в своїх державах. Це є вплив. Тому що той самий посол, він почне трохи по-іншому розуміти. І коли це
через ЗМІ передається, це люди теж по-іншому дивляться на речі. Це опір. В якійсь мірі. Люди, які живуть тут, на Україні, вони бачать тільки з одного місця. Як говориться, здалека краще видно велике. Я, приїжджаючи в Україну, я бачу, що Україна росте, і що бачу, що дуже великі зміни з кожним роком. З мого дитинства, скільки я буваю на Україні, я тут ніколи не жив, на жаль, я бачу, що Україна йде до кращого. Але є велике утиснення і багато негативу. Але я завжди людям кажу, що Україна буде вперед, тільки треба, щоб кожен робив. І ще, що може зробити за кордони України, це берегти і плекати свою культуру, свою мову. На жаль, це не падає. Я знаю багатьох людей, які є поховані, з України, які не вважають себе українцями, хоч в них весь рід є українським. Саме головне – це, опять же, почати з свого серця. Звичайно, роль української діаспори в світі, вона, я би сказав, служить якимось барометром, який вказує на проблеми, існуючі в самій Україні. І моє бачення ситуації в Україні заключається в цьому, що, я би сказав, на 80% проблеми України в самій Україні, в єдності українського народу. Я думаю, що наші такі головні завдання і заклики до світового співтовариства є сприяти не тільки процесам євроінтеграції, хоча для нас це є сьогодні пріоритетним питанням. Другий процес, який є також дуже важливий, це є сприяти процесам демократизації, а третій – це процесам українізації України. І ми будемо також закликати і відповідні акції на міжнародному рівні проводити, щоб і сприяти цим процесам, бо нам залежно, щоб Україна була в повній демократичною, українською і європейською державою. Наступний уривок представить нам Маргарета. Дякую, Ларисо. Сьогодні ми розкажемо вам про чарівний куточок України, який знаходиться зовсім недалеко від центру Києва, всього за 7 кілометрів від Хрещатика. Але про нього мало хто знає. У мальовничому історичному урочищі, де бере початок річка Либідь, створено осередок автентичної козацької архітектури, традицій та побуту. Називається він Мамаєва Слобода. В центрі знаходиться козацька дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці, коло неї дзвіниця, а довкола – вітряк, кузня, пасіка, гончарна майстерня. Цей традиційний український краєвид доповнюють майдан, управа та козацька залога. Але Мамаєва Слобода – це не лише архітектура і побут. Це жива історія. Ось подивіться, як відроджують самобутні народні звичаї та ремесла, як відтворюють стародавні традиції, як в сучасній Україні оживає забута козацька давнина. Часи Піфагори, коли Піфагор, проходячи біля кузні, заслухався мелодії.
Іловайської. Він зайшов, не втримався, зайшов в кузню і стояв, слухав, зачарований. І так потихеньку, як не странно, придумав допомогою кузні, як настроювати струнний інструмент. Доброго дня! Рада вас вітати в козацькому селищі Мамаєва Слобода, зокрема в хаті Коваля. То що, ви приїхали на майстер-клас? Звичайно. Ми перевіримо, які ви господині. Прошу, заходьте. Але заходячи, наступайте на підкову, на щастя, щоб щастя було і в вашій хаті, ну і, звичайно, у нас. Дякуємо. Ось ми з вами опинилися в дуже гарній українській хаті. Тоді, дорогі мої гості, запрошую вас до столу. Прошу. Вареники готували у формі півмісяця. Це символ плодючості, символ жінки. Ці варенички приносили на другий день після весілля вже дружині і на другий день після пологів в породіллі, бажаючи їй, щоб вона була повною як вареник, тобто щоб вона народжувала діток. А мій милий варенички хоче, навари, мила я, навари, мила я, навари, уха-ха. Моя чорнобрива я, навари, мила я, навари, уха-ха, моя чорнобрива я. Тай дров вже ж нема, милий мій миленький, тай дров вже ж нема, голубе сизеньки, нарубай, мила я, нарубай, мила я, нарубай, уха-ха, моя чорнобрива я, нарубай, мила я, нарубай, мила я, нарубай, уха-ха, моя чорнобрива я. Ну що ж, дівчата, ось ми з вами і завершили ліпити наші варенички. Сподобалося ліпити? Дуже. А повірте, їсти їх ще краще. І от зараз наші варенички зваряться, і ви їх зможете покуштувати. Дуже вдячна за майстер-клас ліпки вареників у Мамаєвій Слободі. Я вражена від того, що начебто і ліпила вареники багато разів, і частувала своїх близьких, але стільки цікавого взяла для себе, що тепер хочеться прийти додому і наліпити таких вареників, красивих і смачних. Дуже вдячна емоціям. Thank you.
Нещодавно в українській громаді відбувалася подія – презентація книги про українського мецената Петра Яцика. Вашій увазі наступний сегмент. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Нещодавно освітня фундація імені Петра Яцика влаштувала при Торонському університеті презентацію книжки-біографії відомого мецената Петра Яцика під назвою «Leaving Home – The Remarkable Life of Peter Jacek». What John Reynolds did was undertake a project to write the history of a man that many of you here this evening knew well and knew various aspects of his life. And as well, John took upon writing two sagas, two parts of that life, of this leaving home. One of them was the life in Canada, the life of a successful businessman, a man somewhat impatient for doing big things, someone dedicated to lifting up what he saw as his people to ever look for higher achievements, and trying to find ways in which he could use the capital that he had accumulated for causes in which he believed. It's amazing what sense of elation and pride one derives personally when one is handed a finished hard copy of a book that has been a project, a mission, that last monument. I give tremendous thanks to John Lawrence Reynolds, the author, and to all those listed in the acknowledgement section who helped him with this writing adventure. If Peter Jacek was aware of the turmoil swirling around the issue of DPs generally and Ukrainian immigrants in particular, he chose not to express that reaction in later years, nor did he permit it to dissuade him from satisfying his ambition. "I found myself in a free country," Peter recalled, "free to live or free to die. I did not understand the rules or the structure of the society, but there was nothing to be afraid of because I had nothing to lose." His response to this newfound freedom made a major impact on Peter Jacek's life. It provided him with the opportunity to speak out freely about events, ideas, and actions with which he disagreed without fear of official reprisal. It offered the opportunity to take business risks and reap the rewards of those risks in a free enterprise culture. Even more deeply, perhaps, it generated love for his adopted country. What I got from this book was that he was determined, just, fair, deeply intelligent, always hungry for knowledge, driven to understand how cultures evolve and stagnate, driven to help his home, and that includes Ukraine and Canada. This isn't just a business book. Certainly, Peter Jacek was not simply a businessman, but man, was he a businessman. I respond to this book as a person starting a new business, certainly for a lot of the things that pertain to the business side of Peter Jacek's story. Крім родини покійного Петра Яцика, увечері взяли участь канадський автор книжки Джон Лоренс Реннолдс, приятелі Петра Яцика, академіки та представники ширшої української громади. Як багато науковців, я вдячний покійному Петрові Яцикові. Ми знаємо стільки програм, стільки проєктів при Гарвардському університеті, при університеті Колумбії, при Албертському університеті, при Торонтонському університеті, також в Англії отримали від нього поважну поміч. My relationship to the Jacek program is quite close. I was actually the director of the Center for Russian East European Studies at the time that we concluded the deal with Mr. Jacek, whereby he gave us a substantial endowment that has allowed us to fund students, especially graduate students working on Ukraine, and to bring scholars from Ukraine as visitors, and in addition, sponsor lectures, conferences, seminars, and the like. Я працюю над українськими темами, і я дуже рада, що Яцек родина Яциків нам дала нагоду мені на підтримку дослідження після дисертації при Колумбійському університеті і також тепер при університеті в Торонті. Я буду викладати тут курси етномузикології на українських темах в цьому році в університеті в Торонті, і я дуже щаслива за ту можливість.
Під час вечора гості мали можливість придбати книжку і отримати автографи доньки Наді Яцик та автора Джон Лоренс Рейнольдс. I think this book launch is very important to the Ukrainian-Canadian community because Peter Yatsik represents a role model, truly, for the community. He was a real estate developer, a businessman, who showed tremendous love towards Ukraine and Canada as well. And once he was successful, he was very generous and supported many causes which really were worthy of support. He was a man with good taste. He was a man who knew how to work in the community, and I think for this reason he needs to be respected, and I'm thrilled to see that there is a biography that is honoring him. Сьогоднішній вечір є великий почин не лише для Петра Яцика як одного з провідних членів третьої хвилі імміграції до Канади, але це також є признання для української громади, всіх тих, які прибули після Другої світової війни і добилися успіхів у всіх сферах життя. When he left this manuscript, I felt it would be a shame to have it just sit and collect dust, and I felt that it was very, very important to finish it, complete it, and continue to let the world know about Ukrainians as his programs at the universities of Columbia University of Toronto, Harvard University, and University of Alberta have continued to show the world and teach the world about Ukraine in the hopes of elevating Ukrainians in the world. Біографію Петра Яцика можна придбати через інтернет та відомі канадські книгарні. Ця частина програми «Форум ТІВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Наші камери побували на освяченні надгробного пам'ятника «Поломане перо» на могилі письменниці Ольги Мак. Посвячення відбулося на українському цвинтарі Святого Володимира. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Нещодавно українське Торонто відзначило соту річницю з дня народження письменниці Ольги Мак. На цвинтарі Святого Володимира в Оуквілл відслужено панахіду і посвячено нагробний пам'ятник «Зламане перо». Українська громада пом'янула Ольгу Мак, українку, яка пережила дві світові війни, повоєнні табори біженців, а тоді – імміграцію. Спочатку до Бразилії, а пізніше до Канади. Присутні згадали творчий доробок письменниці – та поділилися особистими спогадами про неї. Від імені виробництва «Ехомін України» маю честь і приємність привітати із нас усіх із століттям письменниці Ольги Мак, письменниці з глибоким національним змістом, і твори якої завжди були, звичайно, актуальними, але залишаються ще більш актуальними сьогодні. Письменниця Ольга Мак багато своїх творів друкувала у видавництві «Гомін України» і була дуже близьким співробітником нашої газети. Її співчутливе відношення було зовсім спонтанне і нештучне. Це була людина з глибоким розумінням людських почувань. Я вірю, що Всевишній винагородив її за її дорогі, добродійні зусилля. Мені ще і досі бракує наших розмов. Наше життя – це є прихід на світ і відхід до Бога. Це те, що ми залишаємо по собі. Вона залишила багато цікавого,
цінного і невмирущого. Вічна їй пам'ять. Дякую. А зараз завітаємо на концерт творів Богдана Веселовського у виконанні хору «Веснівка». Богдан Веселовський, хоч і жить йому прийшлось в чужині, та пісня його летіла у море, удаль до вітчизни. І не забули цю пісню в Україні, де сьогодні вона знову популярна. Музика Веселовського пригадує той час, коли він із Леонідом Яблонським і Анатолієм Косанатольським розважали передвоєнний Львів. Богдан Веселовський написав понад 130 пісень. Деякі вже тут, в Канаді. Ми їх часто співали, а також любили танцювати під музику Богдана Веселовського. І ось хор «Веснівка» вирішив знову подарувати нам цю пісню у форматі кабаре, так, як це відбувалося колись у Львові. Ми вже четвертий раз повторяємо. Я думаю, чому ми повторяємо? Тому що людям то дуже подобалося. То є такий легкого жанру концерт. Знаєте, ми собі пригадуємо, значить ми, я і, може, трошки старше від мене, пригадують свої молоді дні, так як ми танцювали до оркестри пана Яблонського, до Гуменіловича, навіть до Веселовського. І тому ми рішили щось легкого. То люблять співати, то є легка музика, дуже така музика, що чіпає за серце, знаєте, і ритмічна дуже, бо то до танцю, так. Так що то їм легко приходить, і вони дуже задоволені, як співають ті речі. На хор треба розписати музику, бо то було все на сольові голоси. Погала чайка п'ятна, задавшка сьогірна, що сонину очудна байка, таємно в серці жар змова. Перше був Зен Колабришин тут з Торонто, так само Віктор Степурко з Києва. А тепер, це, що ви сьогодні чуєте, то Роман Когут це зробив. Так? Він трошки це трошки поміняв на свій стиль.
Музика Богдана Веселовського така приваблива, що не залишить байдужим нікого і примусить піти в танець, навіть коли вам 99 років, як панові Іванові Домарецькому. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадський календар спонсорований компанією Cantor Currency Exchange. Відділ управління майном кредитової спілки «Будучність» влаштовує ексклюзивну зустріч з відомим канадським фінансистом та зіркою телебачення Кевіном О'Лірі для серйозних інвесторів, членів BCU Wealth Management 20 листопада в Old Mill. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на доповідь отця Тараса Барщевського з Українсько-католицького університету про переклади Святого Письма на українську мову 6 листопада о 7:30 вечора в Кумфі. Конференція українських державницьких організацій Канади запрошую на презентацію книги Володимира В'ятровича «Історія із грифом секретно. Українське 20 століття». 7 листопада о 7 вечора в галереї Кумф. 24-й Конгрес українців Канади проходитиме від 7 до 10 листопада у Toronto Airport Marriott Hotel. Парафія Успіння Пресвятої Богородиці в Місісага запрошує на 42-й щорічний ярмарок 9 листопада о 10 ранку і 10 листопада о 9 ранку в залі церкви на Каутра Роуд. Ансамбль «Черемош» в Едмонтоні запрошує на осінню забаву 9 листопада о 8 годині вечора в Beverly Heights Community Hall, 4209 111th Avenue. Громадська зустріч з Геннадієм Іванущенком на відзначення 80-річчя Голодомору і презентацію нового відео відбудуться 10 листопада о 2:30 пополудні в Українському культурному центрі Дніпро на 681 Дніпро Boulevard в Ошаві. Відділ Ліги українських католицьких жінок Канади при Соборі Святої Покрови запрошує на осінній чайок «Барвиста осінь» 10 листопада о 9 годині ранку в залі церкви на 30 Leeds Street. Хоровий концерт, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору у 80-ту річницю трагедії, відбудеться в Оттаві 10 листопада о 3 пополудні в соборі Святого Івана на Green Valley Crescent. Хор «Веснівка» запрошує на концерт, присвячений пам'яті Лесі Українки – у соту річницю її смерті 10 листопада о 3 пополудні у All Saints Kingsway Anglican Church, 2850 Blue Street West на розі Prince Edward Drive. Українське національне об'єднання «Філія Торонто» та хор «Боян» запрошують на генеральну репетицію, присвячену пам'яті воїнів листопадового зриву українським січовим стрільцям 11 листопада о 7 годині вечора в домівці «Уно» на 145 Evans Avenue. Торонська українська генеалогічна група запрошує на наступне засідання на тему розшуків загиблих родичів 12 листопада о 7:30 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Пансіон імені Івана Франка запрошує на благодійну акцію на побудову нового дому з прем'єрою фільма Михайла Ільєнка «Firecrosser. Той, хто пройшов крізь вогонь» 16 листопада о 5 годині вечора в пансіоні на Winston Churchill Boulevard, Міссісага. Забава у 20-річчя імміграції українців з колишньої Єгославії з оркестрою «Ході та Моцні» відбудеться 16 листопада о 6 вечора в княжому дворі ресторану «Золотий лев» на 15 Canmotor Avenue. Осіння забава з вечерею і виступом ансамблю «Квітка» у Surrey, British Columbia відбудеться 16 листопада о 5:30 вечора в Українському культурному центрі на 108th Avenue.
Вечір Trivia Night Української католицької парафії святих Кирила і Методія в Сент Кетеринс відбудеться 16 листопада о 6 вечора в залі церкви на 14 Rolls Avenue. Клуб «Родина» запрошує на осінню забаву з ансамблем «Збруч» 16 листопада о 8 вечора в залі Успенського собору на Каутра, Міссісага. Українська православна парафія в Отаві влаштовує базар 17 листопада від 12 години пополудні в залі церкви на 1000 Byron Avenue. Презентація книжки Наталки Попович «Не плащ Настю» в пам'ять жертв Голодомору відбудеться 17 листопада о 3 пополудні в домі імені Шевченка на 482 Horner Avenue. Від 18 до 24 листопада в тиждень розповсюдження знання про Голодомор проходитиме виставка в Українсько-канадському дослідчо-документаційному центрі, а 23 листопада буде відзначено Міжнародний день пам'яті жертв Голодомору. Презентація книжки Володимира В'ятровича «Друга польсько-українська війна 1942-1947 років» відбудеться 24 листопада о 3 пополудні в домі Шевченка на 482 Horner Avenue. Програма «Форум ТВ» транслюється щонеділі о 8 годині вечора на Омні ТВ і повторюється в середу о 2 годині пополудні. В провінції Альберта «Форум ТВ» транслюється по суботах о 12 годині опівдні, а у Ванкувері – у неділю о 7 годині ранку. Всі попередні програми «Форум ТВ», починаючи з прем'єри 14 жовтня минулого року, можна переглянути на YouTube. Електронну адресу можна знайти на нашій сторінці інтернету www.forumtv.ca. Просимо всі оголошення надсилати нам не пізніше, як тиждень перед виходом передачі на адресу info@forumtv.ca. Громадський календар спонсорований компанією Cantor Currency Exchange. Ось і підійшла до завершення наша програма. Зичимо вам гарного тижня. Нехай щастить. До зустрічі на форумі.
слова.